знаєте, ми виходимо до ручення. Громада сказала ні. Ми до ручення громади також виконуємо і все. І це є державна власність, це музейний фонд України. Це є народна власність. Держава на це гроші не затрачає. Ми збережемо державний фонд України. Їдьте назад з Богом і все, бо затягуємо тільки час. Але забрали з церкви. Так ми вам відповідаємо, що це не дадуть. Що вони там не дадуть? Що таке держава? Люди, ні, чекайте, ну я ж не... Люди, які не самі люди, як ми, але ми сказали ні. Це ми є держава. Додому, Та мені від вас не треба подяки, мені громада подяка. Я би ніколи не пішов на то, але так, проти, знаєте, що, значить, проти президента, гаранта держави я не можу попередити. Що він нам гарантує? Всі ціну сьогодні. Що ви їх не розставляли? Їх не розставляли. Ви знаєте, ви в курсі, і я в курсі, і ще хто, які речі. Центр гарант набрав нас. Значить, він наш не гарант. Ви це зробите на виборах, своє ставлення до президента. Не прикривайте себе. Боже мой. А от ми вибираємо зараз. Ми вже на виставку гаранта определилися. Ми його не вибрали, він не є наш гарант. Ні, ми нашого президента страшне любимо і шануємо, але гаранта не дадуть. Я не знаю. У нас є рішення сесії, так само це все йшло. Ви поважаєте мені депутатів? Потім попало воно в адміністрацію президента і політичну адміністрацію до губернатора, і тоді без кожного ми це все повертали. Правда? Правда. Ну, а зараз від міністра до нашого губернатора, от лист, я копію листа дав, от, до Хоптяна. І а тепер дивіться ще одне. Ви є власність комунальна обласна? Так. І ви це зараз передаєте без рішення сесії обласної ради? Без власника? Ми є власником цих експонатів. Ви є власником? Власником є народ, не ви. Так. Я зрозумів. Я для себе просто для майбутнього хочу уточнити. Це не потрібно. Якби ми... Бо я знаю, що ви комунальна власність обласної ради. Обласної ради, так. Тобто обласної громади. Бо рада – це є громада, правда? Це як люди ви мали в області рішити, отак ми і робимо. В районі рішення не дати. Ну, дивіться, при всій повазі до вас. Не можу зробити іначе, як сказали мені люди наразі. Добре, але я... Давайте в юридичному полі будемо працювати, оформимо це все. Дамо якусь віру, щось дамо віру. Досягнемо якоїсь гарантії. Ви знаєте, що так, ми чекаємо зараз дзвінка міністра, бо не знаємо, що робити. І про це буде доповіджено завтра же. Хоптяну завтра же. Рівно ми не віддамо, що би там не було. Я думаю, ця громада всі каже, ніхто не віддасть, яке би там юридичне поле не було, хто би там сюди не приїхав. Закон, який потім там не дасть, щоб мені з хати хтось щось забрав моє власне. Ви себе відділяєте від України? Ми відділяємо від України? Так, ні в якому разі. Ви знаєте своє, віддайте і забирайте заради України. Віддайте, віддайте, я віддам. Тут 2000-3000. Але це заради таких олігархів, твої хай десяти, я не віддам. Ви відразу такі позиції робите. Тільки що ви не розуміємо. Ми є прості люди. Та ні, не відповідно. Громада рішила. Можливо, ми згодимося на то, щоб в Лувр дати на просмотр. А нам дадуть пару десятків картин, ми теж їх підпишемо. Лувровські. І це буде чітка гарантія. Олексій Петрович? Це називається культурний... Це Ігор Дуда, директор художнього музею. Я в Бучачі, значить, згідно рішення міністра, і лист був направлений не на ваше ім'я, а на ім'я Хоптяна, ми мали забрати Діяконські врата і віддати їх до Львова, а потім на виставку до Лувру. І от тут от ми стоїмо біля дверей, нас громада тут не пускає, тут є і міський голова, і районний голова є, і священники є, і депутати є, так, і нас не пускають. Я через те, думаю, потривожу вас і скажу про ситуацію. Ми зараз дзвонимо теж міністру, значить, ну, говоримо про ситуацію, бо сьогодні мали б забрати, ми приїхали тут з охороною і другий раз це не робили. А чому ми таке, що забирали з церкви?
Два рази вижу річ. Що хочете? Ви люди поховали, вже одні були, що з церков забирали. Отак, це називається конфіскація народного майна. Не знаю, чи для вас указ голова обласної ради, але... Це указ. Це указ. А що голова обласної ради має до громади? Нічого. Для вас голова обласної ради ніхто? А він обіцяв. Законодавча мала. Виконавча. Громада рішила не дати. А що? Законодавча. Що таке голова адміністрації? Він не представник президента, всього нашого. Він не представник президента. Будайте з обласного раду. Приїжджайте Горобського. Привезли лист Хоптяну, а говорите про голову раду. Я чого й казав, чекай, дав курс справи. Я представник президента. Шановні, не будьте тим, хто знімав церков хрести. Ви на роботі, ми це розуміємо, не будьте тим. Цього ніколи не робив. То, що ви хрестик носите, це ж означений християнин. Ви вже не кажете, що ви робите. Ви мали спокійно приїхати, показати лист. Ні, розвернулися і поїхали. А ви стоїте на боці бандитів тих всіх. Держави бандитської. Забрати. Я чекаю тільки... Що ви не маєте відповідних документів? Ми підпишемося, що не даємо, татку. Ні, не треба ваш. І щасливе вам дороги. Не треба мені ваші. Відписів не треба, а звітам треба. Куди треба, звідси не треба. Я просто зашовів. Я є не державний службовець, вибачте. Я є просто директор виконавців. Ви виконавці. Що вони вам дали? Якщо ви не заберете, то робити не будете, так? Я подзвонив би. Вони вам сказали, якщо ви не заберете, то робити не будете, так? Чи я? Не говорили. То, напевно, скажуть сьогодні. Скажуть. Ми вам поможемо. Вибачте, я вам на пенсію. Ви вам можете йти на пенсію, дайте молодим роботу. Так. Молоді теж не дурні. Гроші. Від міністра Коленяка до Хоптяна був лист про те, що Луврі чого звертаюся до вас, справа в тому, що депутати обласної ради, Дерев'яний був звучий, є голова районної ради, голова міської ради, і я через це до вас звертаюся. Ну то так, але я через то звернувся до вас, бо зі мною ще є генеральний директор реставраційного центру, вона позвонила міністру. А я не маю більше виходу нікого, от крім вас. Угода в нас є, але угода, правда, ще не вийшла угода. Так, але вони кажуть, угода вийде, ми все одно не віддамо. А угода виходить через 3 роки. Не привезли угоду? Так,
тим більше, що, розумієте, тут от зібралися і та що спробує якусь акцію робити, а не просто не віддати. А ми приїхали тут ще транспортом, охорона. Ну я просто довів до вашого відома. Люди добрі, це що таке всі роблять? Вкрасти Україну вкрали. Вже нас будуть виграбувати. Стаємо в колону, нікого не пустимо до церкви. Ми не кричимо, ми правду кажемо. Я захищаю своє, я люблю Бога, віру в Бога. А ви можете уточнити, яка організація приїде? Да ніхто вам нічого не прийшов. Ну що ви там? Не треба щось розвивати цю... Ну, на... Ви зараз розвиваєте якісь... Ладя! Вже можна писати, все пішло офіціоз. В кінці 2009 року за усним розпорядженням президента Ющенка ми передали діяконські врата з художнього музею церкви. Так, з Тернополя, з художнього музею передали. Тут до Бучича. До Бучича передали, так, до Покрови. Значить, з угодою на 7 років, так ми домовилися, значить, для тимчасового збереження. Ага. Тимчасово збереження. А вони були взагалі належали до Покрови чи не належали? Вони знаходилися в Покрові до початку 60-х років. Ага. А потім краєзнавчим музеєм були перевезені до Тернополя. Ага. Ну, і коли сформувався художній музей в 91-му році, то передали три речі нам, три експонати. От. Ну а тепер така ситуація, що значить. Лувр зацікавився Пінзелем і робить виставку в Парижі, в Луврі. І тепер Міністерство культури виділило кошти для реставрації творів Пінзеля. От зараз в цьому цій машині там, от скільки там, 9 чи що творів Пінзеля знаходяться, які йдуть до Львова і будуть реставровуватися львівськими і київськими реставраторами. Ну добре, в чому проблема, що наші люди так дуже активно не хочуть віддати? Напередодні виборів зробили це політичною акцією. Неправда. Ні, немає гарантії, що він не повернеться. Що? Немає гарантії, що я думаю, що скоріше так. Дайте документ, письма. Так, письма. Що ви гарантуєте нам її повернення. Так. Душу вирвати не можна. Розумієте, ви вириваєте душу так. Корінного населення Бучича. Ні, справа в тому, ще розумієте? Дуже велика одна така є річ. Що забрали з Покрови, майже нічого не повернули. От отець Володимир з дружиною їхали до Львова. Розумієте, і я не пам'ятаю точно, вони тут виступали, було в нас те, що вони шукали в музеї, шукали ту річ, я не знаю, то мені здається, теж була якась частина іконостасу чи що. То знайшли художника десь під ліжком, знайшли вдома. Розумієте, якщо така інформація, вже десь тут от, і говорилося на... Ну то це чисто інформація, не підтверджена фактом. А люди будуть... Ми є державний музей, і три роботи Пінзеля в нас в каталогах іде, в нас обліковані вони, в нас знаходилися постійні експозиції. Не один раз приїжджали священники з Покровської церкви і дивиться, де наші речі? Бо тут Ющенко розпинався, що вони припорошені були, запасниках і так далі. Нічого подібного. Вони знаходяться в постійній... А скільки коштів виділено на реконструкцію? За скільки часу вони повернуться назад? Я не знаю, скільки виділено, але міністерство виділило спеціальні кошти для реставрації. Добре, і вони, реставратори з Києва і з Львова, працюватимуть над їхніми реставраціями. Скажіть, будь ласка, якими ви користуєтеся документами і що ви можете громаді дати, що ви нам їх повернете? В нас є угода. А чому ця угода не узгоджена з нашою адміністрацією? Адміністрацією не угоджується. Чому? Угоджується із громадою. Парохом церкви в нас. І що, парох церкви согласився на віддачу вам цих речей? Ні, я погодився передати пароху. Так, а тепер парох согласився вам віддати? Тепер так, теж тимчасово треба перервати. Перервати, ну як він... А як ви бачите, от юридичне вирішення проблеми, от як ви бачите? Юридичне, це треба спитати.
спитати юриста, правда? Я не юрист. Я директор музею. Я перепрошую, ви сказали, що ви знаєте, скільки, що ви знаєте, що виділені гроші. А чому вам, як директорові, не сказали скільки? А для чого мені доводити, міністерство буде доводити мені, скільки коштів виділено ресторану? Вибачте, я теж директор. І якщо мені виділяють якісь гроші, то я знаю обов'язково скільки. А ви не знаєте, якщо вас цікавить кількість грошей, то це недовго. Бо тут є директор Національного реставраційного центру з Києва. Ну, вона відмовилась головний ресторатор України. Вона відмовилась давати коментарі. Це відмовилася, ну і правильно зробили. 50... Нам обіцяли ще в 90-му році у Львові реставрувати. І зі мною є представники, ну є пасажири, представники музею. Зараз я трошки інтелектуально підросту по дорозі. Спілкування з інтелектуальними людьми росту над собою. Так, тут. Ага, так, сяду, побачимо. Люди дзвонять, старі, так? Ну, самий цікавий коментар, що ми охороняємо службу охорони. Так, бо вони їдуть в Рукомиш. Рукомиш, це що? Та от це. А це там, де камінь впав? Там де камінь, так, точно. А то немає щось там забрати? Не, там церкві є. То вони йдуть теж там забирати, так? Там вже не будуть забирати, бо там таке протистояння діти. То там ще більше. Так? Ну, але вони туди їдуть? Ну, вони йдуть самі. А та пані представник міністерства, так? Так. Ні, вона... Так, то ми їдемо туди теж. Якщо за радянські вклади, вони заїхали... Так, так, от ми їдемо в Рукомиш. З цим, з Кузнецьким церквою. Вже їдемо. Розбита церква, лежать відсиля роботи на підлозі, в пилюці, в грязі. Каже, пішли до влади, дайте нам роботи. Попросили все. Ні-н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 і
Так. Ти в села. Не знаю, ваше виходити. Значить, вам попаде, тому що подумають, що ви з ними, з нами. Я, з нами. Суне дуже. Трава сунеться. З правої сторони. Зі сторони тут. Так, тобі все. Так, ну.
Да. Небезпечно, да, небезпечно скоро. Мабуть, дощі ще, то дощі були. Дорогу будували, ж кажуть. Зовсім не були присутні. Ми стояли в осторонь. Ми стояли в осторонь. Це ж не палеозойська зона. Ми в даному випадку не вступали в дебати, чесно кажучи. Це ж не так. Хто представники, кого це хотіли взяти? Представники музею, контейнерного ринку. Військо контейнерного ринку? Ні, не контейнерного ринку. Це ж власність цих створок тернопільських художніх музеїв. Але ж бувший президент Віктор Андрійович Дівченко, от свідок. Тимчасово передано, чи на користувана власність? Ні, на тимчасово. Що саме? Створки до Бучацької поправецької церкви. Тимчасово передано? На тимчасово передано. А забрали на постійно? Чому забрали з Бучача? Не забрали. А як? Не забрали. Це вони в Лувр мають іти. Ні, я розумію. Але просто Тернопільський державчий музей забрав іконостас і дорогу до Еммауса і ті всі різні. З умовою, що ми повертаємо. Ти розумієте? І не повертають. Ні копії не можуть зробити. Пані Світлана, до вас не питання. Наше місце тільки реставрація.